Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Два гуртожитки, що постраждали від ворожих ударів по обласному центру, відвідали представники міжнародних благодійних організацій. У студентському сквері в Полтаві відкрили інформаційну дошку на честь Героя України Андрія Орлова. В екопарку «Ковалівка» у розпалі «Бебі-бум». А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні представники міжнародних благодійних організацій відвідали два гуртожитки, які постраждали від ворожих ударів по Полтаві. Обіцяють протягом 2-3 місяців відновити тут вікна та двері безкоштовно. Більше про це дивіться у нашому сюжеті. Встановлення нових вікон у будівлях, пошкоджених через ворожий ракетний удар в Полтаві, профінансують міжнародні донори. Представники фонду енергоефективності оглянули два гуртожитки, щоб визначитися з обсягом робіт. Випадок, який трапився у нас 17 червня, наніс великі збитки для нашої громади. Проживає гуртожитко в цьому близько 500 осіб, в тому близько 300 осіб. Попередньо підрахували, що в цьому гуртожитку було пошкоджено 128 вікон. Зараз проводиться заміри для того, щоб їх в подальшому замінити і допомогти людям відновити пошкоджене майно. Роблять заміри і в іншому гуртожитку. Тут планують відновити 131 вікно. Крім цього, замінять і більше 20 міжкімнатних дверей, вибитих чи деформованих вибуховою хвилею. Із залученими до відновлення гуртожитків міжнародними організаціями Полтавська міська рада постійно тримає зв'язок. І це не один фонд. По кожному будинку, по кожному випадку ми працюємо з різними фондами, які можуть робити чи інші заходи щодо допомоги місту і допомоги населенню в ліквідації наслідків прильоту. Є фонд, який готовий за це взятися. Дуже дякую фонду енергоефективності, який сьогодні відвідав Полтаву, і ми проговорили етапи, за якими ми будемо допомагати даному гуртожитку щодо заміни окон і дверей. Благодійники сподіваються відновити вікна та двері в гуртожитках вже за 2-3 місяці. Загалом в цьому мікрорайоні через ударну хвилю пошкоджено віконні конструкції у 18 будівлях. У Полтаві цими вихідними відкрили ветеранський центр. У ньому допомагатимуть військовим, ветеранам війни, членам їхніх сімей та родинам загиблих захисників і захисниць. Там вони зможуть отримати інформаційні та консультативні послуги, тобто відповіді на запити із юридичних питань, психологічної підтримки, фізичної реабілітації. Подробиці дізнавалася наша знімальна група. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький завітав на відкриття ветеранського центру у Полтаві. У комунальному закладі будуть надавати послуги для військових, ветеранів, їх родин та родин загиблих захисників і захисниць. Персональний склад тих працівників, які тут будуть задіяні, це ті люди, які мотивовані допомагати тим, хто отримав інвалідність, родинам безвісті зниклих чи полонених. Тобто це місце повинно уособлювати собою прийняття людей, які потребують допомоги. Ми підтримуємо загальну ідею, і якщо цей центр буде виконувати функції на рівні області, то ми тоді можемо допомагати фінансово. У ветеранському центрі прийматимуть заявки від людини та супроводжуватимуть її до кінця розв'язання її проблеми, говорить керівник установи Артем Ліфрідов. Ми будемо надавати інформаційні та консультативні послуги, тобто всі запити по юридичним питанням, психологічна підтримка, фізична реабілітація, просто супровід. Наша команда, вона повністю вся дотична до ветеранського суспільства, тому що ми всі або колишні діючі військовослужбовці, ми ветерани, або у дівчат усіх їхні там чоловіки, брати, батьки, вони зараз служать в Збройних силах України. Фінансуватиметься заклад з міського бюджету та коштів з грантів, наголосив керівник центру. Це комунальний заклад, фінансування умовно там поточних витрат і зарплат – це міська рада, але хочу сказати про те, ну, якби наголосити, що ми дуже активно співпрацюємо з грантодавцями, тобто міжнародні партнери, вони радо дають допомогу, якщо притомні проекти, якщо сучасні, вони правильні, ну, вони допомагають цьому. В Україні на сьогодні налічується близько 400 ветеранських просторів, розповів на відкритті заступник міністра у справах ветеранів України Фархад Фархадов. Основними, як ми вклали в наші методичні рекомендації, це є
психосоціальна реабілітація, психологічна допомога, фізкультурно-спортивна реабілітація, зона дозвілля і зона професійної адаптації. Це основні послуги, які потребує ветеран. У ході урочистостей підписали меморандуми про співпрацю між комунальним закладом «Ветеранський центр Полтави» та запрошеними представниками військових частин. І у Полтаві на честь випускника педагогічного університету Героя України Андрія Орлова відкрили інформаційну дошку. Знаходиться вона у студентському сквері, що носить його ім'я. На урочистостях побувала наша знімальна група. У Полтаві на честь Героя України Андрія Орлова відкрили інформаційну дошку. Знаходиться вона у студентському сквері, який носить його ім'я. На відкритті дошки його син Денис. Ініціатива була більше бабушки. Я допомагав це встановити. Це для вшанування всіх героїв, не тільки мого батька, а вшанування героїв, які полягли за нашу державу. На цій інформаційній дошці написана біографія мого батька, коли він отримав звання Героя України, де він піднімав флаг. Андрій Орлов – випускник педагогічного університету. Закінчив цей виш у 2007 році. Студентська рада разом з ветеран-хабом, який працює в нашому університеті, долучилися до збору коштів на відкриття і створення цієї меморіальної дошки. За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, початок покладений. У майбутньому дошку осучаснять. Це перший крок. В цьому парку ми, я думаю, прийде час і зробимо більш осучаснену якусь інформаційну дошку про біографію нашого Андрія, випускника педагогічного університету, для того, щоб студенти, люди, ті, хто приходять, знали і пам'ятали ім'я своїх героїв. Нагадаємо, Андрій Орлов – учасник АТО. З початком повномасштабного вторгнення Росії знову пішов обороняти Україну. Військовий отримав поранення на Херсонщині. 6 вересня 2023-го помер у лікарні. Йому було 39 років. А у Свято-Успенському соборі у Полтаві сьогодні провели в останній путь полеглого захисника. 56-річного солдата Юрія Андрієвського. Загинув боєць 25 червня цього року на Донеччині. Були на панахиді наші кореспонденти. У Полтаві попрощалися з 56-річним солдатом Юрієм Андрієвським. Чоловік народився та прожив своє життя у Полтаві. Тут він закінчив школу та одружився. Старша сестра полеглого воїна Любов розповідає, що її брат був працьовитим та сміливим чоловіком. Він був комунікабельний, він з любою людиною мог тільки познайомитися, він вже всі його знають, і він дуже-дуже був добрий. До військової служби Юрій Андрієвський виховував дітей та працював на Бурових в Укрнафті. 21 січня 2024 року чоловік вступив до лав Збройних сил України на посаду навідника зенітного кулеметного відділення. Але його життя обірвалося вже 25 червня. Вірний військовій присязі, обороняючи Україну, захищаючи її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, при виконанні бойового завдання поблизу села Костянтинівка Мар'їнської міської ради Покровського району Донецької області отримав поранення, несумісні із життям, від яких помер. Поховають бійця в селі Супрунівка Полтавської громади. У Полтаві цими вихідними відбувся благодійний забіг. Усі охочі долали дві дистанції. Реєструючись на спортивний захід, учасники мали змогу і їх задонатити. Вилучені кошти пішли на потреби Збройних сил України. Більше про це дивіться у сюжеті. У парку «Перемога» цими вихідними відбувся благодійний забіг. Його влаштували до Дня міста, який цьогоріч вперше відзначали 29 червня. Щоб взяти участь у забігу, потрібно було задонатити для 116-ї бригади територіальної оборони, яка вже півтора року несе службу на Донеччині. Я за здоровий спосіб життя. Це завжди приємна атмосфера. Тим більше, що тут така
благородна мета – збір коштів для наших захисників. Це на підтримку ЗСУ, я завжди беру участь на цьому. Взагалі беру участь майже у всіх забігах, намагаюся зробити це. Бігаю через день, завжди тренуюся. До початку забігу у парку провели розминку. Долучився до благодійного забігу і переселенець із Сєвєродонецьку Вадим. Я професійний спортсмен і виступав у багатьох змаганнях, навіть в міжнародних пробіжках. Також продовжую у свої 63 роки підтримувати усі забіги. Усі охочі змогли пробігти дві дистанції – 500 метрів та 2,5 кілометри. Задонатив на Збройні сили України ініціатор благодійного забігу – перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Ці змагання, вони, скажімо так, не мають значення для того, щоб отримати результат. Основний результат – це присвячені підтримці нашої 116-ї бригади. Сьогодні все для перемоги і на благо держави. Це була моя ініціатива взагалі провести цей забіг, тому що я там час від часу бігаю, кожен забіг – це донат. У благодійному забігу взяли участь дві команди зі скандинавської ходьби. Як жінки, у тому числі і внутрішньопереміщені, можуть впливати на прийняття рішень у громаді? Про це говорили під час круглого столу, організованого представницями громадської організації «Інша жінка». Докладніше про це дивіться у сюжеті. У Полтаві провели круглий стіл на тему представлення жінок в органах місцевого самоврядування, враховуючи ресурс внутрішньопереміщених осіб, що є плановим заходом проєкту «Інклюзивна участь жінок в процесах розробки політик регіонального та місцевого значення Полтавської області». Організували зустріч за ініціативи громадської організації «Інша жінка». В рамках даного проєкту відбувся в нас напередодні тренінг, де ми з жінками створювали адвокаційну кампанію на практиці. Ми розглядали обласний план з виконання операційного плану з реалізації державної стратегії забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків на 23-24 роки в Полтавській області. Учасниці розробили рекомендації, які хотіли б внести до обласного плану заходів. Мета проєкту – залучити жінок до політичної активності та доступу до прийняття рішень, говорять організатори. Наші дівчата, ну, учасниці, але переважно це були жінки вікової категорії 30+, в тому числі внутрішньо переміщені особи в рамках навчального такого проєкту взяли документ, який є обласним планом з гендеру, і його розглядали. Тобто вони в такому форматі робочому взяли просто документ, який в загальному доступі написаний для нас, і поглянули на нього з точки зору, що в ньому є позитивного, що негативного. І зараз з цими напрацюваннями ми вже вийшли на круглий стіл. Тепер ми будемо це все опрацьовувати в єдиний загальний документ з рекомендацією. Пропозиції щодо однієї з обласних програм опрацювали спільно з представниками органів місцевого самоврядування. Розумієш, що такі начебто складні процеси з складним названням адвокація, вони виявляються не такими складними, і кожен пересічний громадянин може долучитися до обговорення, скоригувати своє бачення, викласти, донести це до влади, і це не так важко, не так страшно. Серед учасниць круглого столу внутрішньопереміщена з міста Волноваха Ірина Середенко. Говорить, такі зустрічі надихають на те, щоб не боятися змін та додають впевненості. Ці питання стосуються і ВПО, і взаємодії з місцевою владою, соціальним захистом. Дуже багато питань, які виникають у ВПО. Раз вже починати з нуля все своє життя, тому я вирішила вивчитися на косметолога, масажиста. Мені це подобається. Такі круглі столи доступні для кожного. Їх анонси можна знайти в соцмережах на сторінках громадської організації «Інша жінка». Провели захід в межах програми «Єднання заради дії», що втілюється IREX за підтримки Державного департаменту США. Випускники відокремленого структурного підрозділу «Фаховий коледж управління економіки і права Полтавського державного аграрного університету» попрощалися зі своєю «Альма-Матер». Фахові молодші бакалаври говорять, відчувають і щастя, і смуток. Як відбулася святкова церемонія вручення дипломів – дивіться у сюжеті.
У Полтаві відбулися урочистості з нагоди випуску студентів відокремленого структурного підрозділу «Фаховий коледж управління економіки і права Полтавського державного аграрного університету». Фахові молодші бакалаври отримали диплом. Привітав випускників заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Цього депутатського корпусу Полтавської обласної ради сьогодні вітати вас в цьому чудовому залі. Ви, навчаючись в Полтаві, стали за ці роки частиною цього міста, активною частиною, талановитою, розумною, натхненною. І я вам бажаю, щоб до цього всього у вас ще була удача в реалізації всіх тих задуманих планів, всіх тих мрій, всіх тих задач, які ви перед собою ставите. Діана 3 роки навчалася на спеціальність фінанси, банківська справа та страхування. Говорить, це важлива сходинка у її професійному зростанні. Дало багато знань, які я буду використовувати в майбутньому. Мені сподобалось, як викладачі наші професійно викладали, все чітко об'ясняли. Мені дуже сподобалось навчання. Я планую і далі йти по цій спеціальності. Одна із випускниць – Єлизавета Таран. Каже, ці роки були найкращі у її житті. В коледжі це було, що ми все-все-все планували, писали самі сценарії, активно проводили діяльність. А тут просто, типу, ти не знаєш, що тебе очікує, і типу, ти туди йдеш і просто розумієш, що зараз щось буде для тебе нове, а саме-саме таке і щаслива нота, і грустна – це те, що я останній раз бачу таку групу колективну свою разом, тому що більше наші дороги розійдуться. Вона здійсниться, а ще ви сильні і вам під силу все. Зі святом вас, я вас вітаю. Ви, незважаючи ні на що, сьогодні отримаєте дипломи фахового молодшого бакалавра. Я бажаю кожному з вас відчувати в собі сили, відчувати в собі енергію, жити, працювати, розвиватися, не зупинятися на дипломі фахового молодшого бакалавра. Дипломи у руках, а далі ж пошуки себе та реалізація в обраній та здобутій професії. У капібар, дикобразів, патагонських хмар, лемурів, зелених мав та оленів народилися дитинчата. В екопарку Ковалівка під Полтавою у розпалі сезон народження малюків. З'явилися пташенята і у більшості видів пернатих. Стартував бебі-бум в екопарку традиційно навесні і триватиме до кінця серпня, розповів власник екопарку Ковалівка Віталій Ільченко. Зараз йдуть оленята маленькі народжуються, шотландські корови народилися. Народили 2 чи 3 мами дикообразів, маємо 5 малих. Ще ми чекаємо різні підвиди оленів, гривастих баранів, сибірських козирогів. Я думаю, до серпня місяця наше бебі-бум буде продовжуватися. Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті irt.pl.ua. Бережіть себе, все обов'язково буде Україна.